Робочий тиждень добігає кінця. Час підводити підсумки, що встигли зробити, а що залишили на потім. Сьогодні в нас три теми і три гостя. Програма «Три крапки». Новий сезон. Розпочинаємо. Мене звуть Валерія Романова. Вітаю. Отже, ми, як і завжди, працюємо тільки у прямому ефірі. Приєднуйтесь до нас, дзвоніть у студію за телефоном, який бачите на екрані. Ставте ваші питання нашим гостям. Говорити сьогодні будемо про міський транспорт і якість перевезень, про дороги та водопостачання. Також ми пропонуємо вам взяти участь у нашому телефонному опитуванні і поділитися, якому транспорту ви надаєте перевагу – комунальному або приватному. Дзвоніть за вказаними телефонами. Усі дзвінки в межах України безкоштовні. Ну, а підсумки ми підведемо наприкінці нашої програми. Починаємо з водопостачання. Наш перший гість сьогодні – перший заступник міського голови Михайло Когут. Добрий вечір. Добрий день. Отже, Михайло Михайловичу, цього тижня Маріуполь вкотре опинився в такій ситуації, коли єдине джерело водопостачання було Старокримське водосховище. Чому це сталося та яка ситуація на сьогодні? Ну, я вкратце, наверное, все-таки розкажу о ситуації водоснабження, яка в останнє час у нас відбувається. В связи с событиями 2014 года, когда канал Северского Донца, часть канала проходит по неподконтрольной Украине территории, периодически происходили события, которые разрушение было канала, отключение канала, и мы не получали воду, которая по нормам у нас была так, что дозировалась 70% воды мы получали с канала, 30% это был Северский Донец. Жесткость при этом стабильная была где-то порядка там, от 9 до 12-13 единиц. В прошлом году, если помните, была ситуация с каналом, произошло разрушение канала, было при обстреле. И мы больше полгода жили в той ситуации, что воду получали только со Старого Крыма. Жесткость доходила до 25 единиц, и мы с этим вот как бы более полугода жили. Наразі ніяких таких воєнних обставин, наскільки я знаю, не було. Чому да, все ж таки? Сьогодні, от, ну, наверное, ми говоримо тільки о неділі, але ця ситуація вже йде, має счет двох неділь. І на сьогоднішній день хочу сказати, що йдуть договорні відносини між двома компаніями. Це «Вода Донбасу», яка є поставщиком води для нашого Маріупольського водоканалу. И «Укрінтеренерго» – поставщиком электроэнергии для предприятия «Вода Донбасса». Значит, идут переговоры, ситуация при переговорах контролируется не только губернатором Донецкой области, но и правительством. За этих две недели минимум, я знаю, три совещания проходило, которые рассматривали все-таки выход из данной ситуации. Скажу, что два дня назад было отключение электроэнергии по каналу. Это в районе Славянска насосная первого подъема была отключена. И там через порядка 5 часов мы перестали получать воду Северского Донца. Ситуация эта продлилась, вот если было отключение в порядка 16 часов, то в 22 часа тех же суток было организовано подключение, и мы начали получать воду. Ну, скажу, что это происходит не очень быстро, к сожалению, потому что расстояние более 200 километров. И будем говорить так, мы двое суток уже живем с водой, которая практически доходит у нас только со Старого Крыма. Жесткость при этом, вот скажу, на утро, позавчера это было 9,9 еще. Значит, вчера на утро мы уже имели ситуацию там 18,5. Сегодня утренняя ситуация у нас была, мы уже 21,5. И скажу, что вода уже... Ну, есть технологические процессы воды Донбасса, они сначала должны все-таки, ну, в тот период, когда отключалось, нужно промыть канал, они его промыли, и на сегодняшний, хочу сказать жителям города, что мы уже получаем воду в соотношении 70 и 30, и уже вот на 16 часов жесткость на 1,5 единицы упала, и я надеюсь, что к завтрашнему утру мы выйдем, ну, где-то на тот нормативный уровень, который у нас 70% был. Это канал Северский Донец. И 30% Старый Крым.
Тобто відновили електропостачання в Одинцівці? Так, ну я сказав, це ще два дні назад відновили, але технологічно ми цю воду отримали тільки через двоє суток. А чи є ризик, що знов таке електропостачання вимкнуть? Ще хочу сказати, що ну, отношения ці не закінчені, переговорні. Происходят они, но также губернатор принял решение о том, что все водоканалы, которые получают воду от воды Донбасса, должны провести также переговоры с водой Донбасса и свои долги, которые имеются на 1.4.2019 года, заключить договора реструктуризации на 3 года и ну, выполнить те мероприятия. А чи є такий договір у Маріуполя? У Маріуполя такой договор на сумму, которая была... Мы в прошлом году еще этот договор заключили, там у нас порядка 360 миллионов, и был заключен на 10 лет договор реструктуризации. Оставшуюся сумму сегодня мы с водой Донбасса занимаемся переговорными процедурами. Я надеюсь, что мы до понедельника этот договор на оставшуюся сумму заключим. Я хочу сказать, что у нас еще есть долг государства по разнице в тарифах. Это порядка 260 миллионов гривен, которые государство нам должно еще с 2017 года. То есть, ну, если так, то долги это не... Если бы покрыли... Потому что в прошлом году нам только... Из 290 вернули 30 мільйонів. Тобто 200, на сьогоднішній день ця сума 260 мільйонів. Через що ці 360 мільйонів, як ви кажете, вони звідки взялися? Чому виникли? Ну, хочу сказати, що... Борги населення чи що ще? Ну, імея долги населення, я сьогодні би не касався цієї теми, я хочу сказати все-таки о проблемах в цілому водоснабження міста, і це глобальне, від чого у нас відбувається... Ну, из-за чего получаются эти долги. Все-таки отношения сети, сети, которые находятся на балансе водоканала, ну и также такая же проблема и в сетях воды Донбасса, это потери. На сегодняшний день потери воды Донбасса, если я не ошибаюсь, там порядка 60%, водоканала это 47%. Сети изношены, и мы ну, колоссально, если нормативные, хочу сказать, чтобы все жители понимали, нормативом, который у нас в Украине, он единый для всех городов, 34%. То есть все, что выше 34%, это чистые потери водоканала. На стан коммуникаций все ж таки впливає, у тому числі и жорсткість води. Давайте подивимося, що у Маріуполі наразі відбувається з комунікаціями, те, що відбувається майже щодня в різних районах міста. Є сюжет на цю тему. Давайте подивимося. Вода тече проспектом Миру з вечора вівторка. У дворі 91-го будинку утворилася річка. Дорослі вимушені ходити по калюжах. Дітей переносять на руках. Людмила Іванівна, голова житлового кооперативу, каже, про прорив повідомляла всюди. Проте ремонтувати приїхали тільки сьогодні по обіді. Води вилилося стільки, що навіть підвал будинку наповнився нею. Так дело в том, что у нас идет в подвал вода. Угу. Вот теперь я спустилась в подвал, у меня в подвале вода. Вот, потому что наш дом самый низкий, и получается вся вода идет. Вот, и двор, вы видите какой, у нас чистый, хороший двор был, но теперь он весь в воде, весь в этих камушках, потому что все вымыло. На допомогу приїхала бригада водоканалу з Кальміуського району, адже власними силами комунальникам Приморського та Центрального не впоратися. На ранок у місті близько півсотні поривів. Усе через надмірний тиск у системі водогону. Ну, і ось якщо повертатися до статистики, якщо не помиляюсь, у 2017 році щоденно у Маріуполі було десь 50 поривів, минулого року 20. Яка ситуація на сьогодні? Ну, ситуацию, которая показана в сюжете была, это была нестандартная ситуация. Все-таки было по техническим причинам на насосной станции воды Донбасса было повышенное давление. Угу. Действительно, сети там не выдержали, было там более 50. В целом, стабильно мы на утро там имеем по районам, по 4 районам там 15-12 порывов, то, что мы имеем. Хотелось бы сказать, что до 2015 года там порядка 3-5 километров было замены. Мы с 2016 года начали там 36 километров и каждый год наращиваем. И в стратегии развития водоканала у нас такие амбициозные цели 70 километров мы должны в год менять труб различного диаметра. Проблемные все-таки это магистральные водоводы, которые ну, на сегодняшний день проблема и с подрядными организациями, которые вы видите, вот в городе мы начинаем как бы много количества проектов
магистральных водоводов, ну, к сожалению, нет подрядчиков, которые бы начинали и заканчивали в сроке данной работы. Ну, это как проблема, которая из 2000 километров труб водоканала, ну, скажу, что процентов 60 это точно требует не таких мер кардинальных, которые нужно менять. А наразі десь у місті є такі точки, де дійсно через недбалість підрядників заморожен проєкт-об'єкт? Почали роботи і... Есть вот левобережный район, в районе гостиницы «Азовсталь», улица Гугеля, где, в принципе, подрядчик и начал неплохо работать, процентов 70 от плана выполнил работы, в конце закончились средства, не согласен был с ценами, мы сейчас в судах. И ну, на сегодняшний день порядка там 6 объектов, которые находятся водоканал в судебных отношениях с подрядными организациями. Що робити далі? З одними підрядниками у суді судитесь, а чи шукаєте паралельно інших підрядників? Я скажу, що, ну, наверное, точечні такі проблеми, ну, прийшло время, коли вже точка невозврата наступила, і нужно кардинально міняти підходи вот, в системі водоснабження міста Маріуполя. Перше, була розроблена нами система альтернативних істочників водоснабження міста. Ну, все время зависит от ситуації, що водопровод, который, водоканал, вернее, канал, который подает на сегодня воду на Мариуполь, ждать, что либо его отключат от электроэнергии, либо его перебьют во время боевых действий, ну это невозможно. 500-тысячный город, ну, так, он не может рисковать. Поэтому нами была разработана схема альтернативная, которая позволяет воду брать здесь на месте. Современные технологии позволяют сейчас очищать воду до нормального качества. И в условиях децентрализации самим заниматься водоснабженням нашого міста. Цьогоріч з міського бюджету скільки виділили на розвиток міського водоканалу, на модернізацію всієї мережі? Ну, виділено порядка 60 мільйонів, ну, я би сказав, це ну, точечні моменти, які... У нас і збос в такому стані, пам'ятаєте ситуацію в прошлому році, часть виділена средств там, на приобретення техніки для очистки очисних сооружений. Також виділені средства для приобретення труб, для того, щоб ми могли во дворах міняти. Ну, це, я сказав, це локальні мероприятия, які сьогодні виконуються, вони дозволяють там йти в розвитті ну, стратегії водоканалу, але я би сьогодні о другом хотів сказати, що все-таки вот альтернативна схема дозволила нам привлечь кредит французького правительства, який, я надеюсь, что в течение 3 лет мы реализуем, и у нас будет свой источник водоснабжения с очисткой, с нормальной очисткой, которая сегодняшние технологии, повторюсь, уже позволяют делать. И второе наше обращение находится в Европейском инвестиционном банке. Это все-таки реконструкция наших 2000 километров только по водоснабжению, которое я хочу сказать. Я сегодня не касаюсь темы водоотведения. Это канализационные наши коллектора, которая также больная тема. Поэтому вот эти две глобальных вещи, я надеюсь, что в течение 3 лет нам позволят изменить ситуацию. Такие сюжеты, как мы с вами смотрим, будем мы... Их поменьше. Их однозначно должно быть. Потому что еще раз хочу сказать, с 47% потерь, можно говорить о том, что не всегда вовремя не устраняются. Во всем этом я не хочу сегодня оправдываться. Есть вина и наша, и водоканала, но хочу сказать, что при таком износе сетей, ну это практически неизбежно. Мы все время будем да, зависеть от таких ситуаций, от повышенного давления, либо от жесткости воды. Поэтому кардинально вот эти два наших обращения в институты фінансове дозволять кардинально змінити ситуацію. Дякую на це і сподіваємося. Нам час переходити до другої теми нашої програми. Міські дороги. Чому асфальт цього року знову зійшов разом зі снігом? Поговоримо з нашим другим гостем після сюжету. Дивимося. Вулиця Кальмівська біля автовокзалу. Володимир Христофоров живе неподалік, тому часто тут їздить. Розповідає, дорога розбита вже понад 5 років. Стояння дорог неможливе. Разі тут можна їздити? Тут всі ями, побілі машини б'ються. Через стан деяких маріупольських доріг клієнтів автосервісів більшає. У нас на цій вулиці відбувається колапс з дорогами. В тому році були ями по колено, а в цьому році ще й похлеще. Можна наблюдати, що будь-яка легкова машина не може проїхати по цій вулиці. Всім приходиться об'їжджати
через верхнюю часть дороги. Особенно это происходит в осенне-весенний період. Вулиця Варганова – центр міста. Віктор часто їздить Маріуполем у справах, тому помітив, латати слід багато ям. На річа плохая дорога в'їхати, вже побита довольно-таки от ринка, та не тільки от ринка, от, считай, Мухіна до Ілічаш, до перших прохідних. Комунальники запевняють, ремонт розпочнуть зовсім скоро. Сергій Захаров, ще один заступник міського голови. Вітаю. Отже, бачили ми у сюжеті таке проблемне місце, проблемна дорога. Не одна вона у нашому Маріуполі. І ви, умовно, міська влада, я маю на увазі, розділили дороги на три категорії. Перша категорія – це центральні дороги, по яких їздять дуже велика кількість автівок. Друга категорія – це так звані вторинні дороги. І третя категорія – це приватний сектор та, що ще, придомові території, придворові території дороги. Я так розумію, що в сюжеті ми, власне, і бачили приклад дороги, яка відноситься, стосується до третьої категорії. Так, там втора, третя категорія. Друга, третя категорія. Ми дуже багато, зазвичай, кажемо про основні дороги, про дороги першої категорії. Чи є у влади плани все ж таки на цей рік привести до ладу дороги другої та третьої категорії, бо про першу ми все ж таки поговоримо трохи далі. Соціологія показує те, що дороги дійсно залишаються одним із наболівших питань, які необхідно уділяти більше уваги. В цьому році на автодор виділено більше средств, це вже порядка 150 мільйонів гривень. І з 18 марта був запущений асфальтний завод наш автодоровський, і ми приступили до ямочного ремонту. Так. Ямочний ремонт по указанию городского головы мы должны закончить до конца апреля месяца. До праздника Пасхи, майских праздников мы завершим ямочный ремонт. На сегодня... Тобто всі ділянки, де планували цьогоріч зробити ямковий ремонт, ви повинні ці місця закрити? Да, ми закончили. Протягом цього місяця? Да. А який об'єм робот? Як до кінця цього місяця. Смотрите, ми в сутки приблизно 100 тонн асфальта производим і вкладаємо на ямочный ремонт. Сьогодні це дві бригади, які працюють по всем четырем районам города, и поэтому ну, есть уверенность, что мы закончим. На сегодня мы выработали уже 1300 тонн асфальта на ямочный ремонт, и есть уверенность, что мы до конца месяца все-таки ямочным ремонтом пройдемся. Что будет потом? Потом мы приступаем к выполнению дорог второй категории. Это дороги силами автодора будут выполняться. Это 8 дорог, порядка 10 километров будет выполнено в этом году. Что это за дороги? Какие это районы? Это все четыре района нашего города, да. В основном, перечислю основные, это улица Пашковского, это переулок Белорусский, который наболевший переулок. Неоднократно жители переулка приходили на личные приемы и ко мне, и к Вадиму Сергеевичу, говорили о том, что необходимо выполнить. Это улица Кравченко, проспект Победы, от улицы Казачества до Ленинградского проспекта, назову по старому названию. Улица 130-й Таганрогской дивизии, улица Украинского казачества и кусочек улицы Куинджи. Сколько всего километров, вы сказали? Порядка 10 километров будет сделано в этом году. В прошлом году мы сделали... 10 километров? Да. В прошлом году мы сделали 7, и 2 километра в этом году запланировано порядка 10 километров. Скажите, а вы собираетесь эти 10 километров делать исключительно силами автодоровцев? Силами автодора, но с покупного асфальта, так, производимого сторонним подрядчиком. Мы объявили тендер и... А чому з покупного? Чого не з нашого Маріуполя? Більш якісно. На сьогодні у нас наш завод асфальтний, він, по-моєму, 70-го року випуску, або 70-х років, відповідно, якість і технології 70-х років, сучасні технології, це між ними пропасть. Тому на сьогодні той асфальт, який ми производимо, він годиться для ямочного ремонту, годиться для ремонту дорог третьої категорії, для латочного ремонту. Тобто такі невисоконагружені вулиці ми можемо виконувати створення. А чи можна підрахувати, скільки на сьогодні коштує один кілометр дороги? Собівартість, якщо роботи і якісний оцей асфальт, який ви кажете? Ну, на сьогодні є така статистика, якщо робити із нашого асфальту, то кілометр виходить порядка там, ну, будемо так, 8-10 мільйонів гривень. Так. Якщо говорити о покупному асфальті, то кілометр доходить до 16 мільйонів гривень. Тобто майже вдвічі. Майже вдвічі, так. І якщо говорити о роботі підрядчиків, сторонніх підрядчиків, це дороги першої категорії, тут доходить до від 36 мільйонів гривень
до 50 миллионов гривен километр. Це через те, що робота така вартує. Это более качественный асфальт, это более качественная подложка, основа, это более качественный бордюр. Ну и, соответственно, прилегающая территория, вот как пример, мы в этом году мы запроектировали и планируем выполнять капитальный ремонт дороги по проспекту Победы, от улицы Украинского казачества до площади Победы и саму площадь планируем выполнить. То здесь порядка 50 миллионов гривен будет стоить километр, с учетом того, что мы будем делать еще и благоустройство, и замену пешеходной зоны проспекта с двух сторон. Вы кажете про то, что протягом цього місяця ви повинні завершити латочні ремонти. Скажіть, яку гарантію даєте? Скільки років ці латки повинні протриматися? Півроку, рік, два, скільки? Мы точно знаем, что до следующего года дороги эти достоят. Тобто розуміємо, що... Понимаємо, да. Понимаємо, що ми знаходимося в тих условиях, в яких знаходимося на сьогодні. Нову технологію примінити к старому асфальтному заводу ми не можемо. Тому будемо говорити, що приблизно 2-3 роки ми ямочний ремонт на цьому участку не будемо робити. Можливо, в нас є якісь плани з модернізації цього старого асфальтного заводу? На перспективу. Є такі плани, думки? Для того, щоб запустити в цьому році цей асфальтний завод, ми вложили порядка 3 мільйонів гривень, щоб його модернізувати, отревізувати, механічну частину, да, щоб запустити. Для того, щоб його далі модернізувати, необхідні мільйони, сопоставимі з стоїмістю нового заводу. Соответственно, в проєкті у нас є закупка нового асфальтного заводу, але це зовсім інші цифри, це порядка 70 мільйонів гривень. Тобто простіше новий купити, ніж цей привести до ладу. Так, до ладу. Да. Дивіться, у 2019 році фінансування з державного фонду на всі дороги України, воно склало біля 55 мільярдів гривень. Дві третини, я так бачила, з них планують направити на розвиток доріг державного значення. І лише на місцевого значення дороги десь 14,5 мільярдів. Скільки з цих грошей отримає Маріуполь? І чи отримає? К сожалению, ни в 2018 году, ни в 2019 году из госбюджета финансирование на дороги, внутренние дороги города не предусмотрено. Неоднократно мы говорили об этой проблеме и на уровне ассоциации городов, на уровне Министерства Минтот тимчасово оккупованных территорий, о том, что дороги Мариуполя, они также являются государственным значением, например, дороги, ведущие в порт. Так. Та же Тополиная улица, улица, которая ведет к порту, мост перед портом, он является государственного значения. Необходимо финансировать для его восстановления данных дорог. К сожалению, на сегодня мы не получили. А чому, як аргументують в уряді? Чому не дають гроші? Ну, ні денег буквально. Немає. Тобто на інші міста є, а на наші не знаходять. Ну, да. Власними силами як будемо боротися? Скільки коштів цьогоріч з міського бюджету, знову ж таки, виділили на дороги? 148 мільйонів виділено на автодор. Так. И 207 миллионов гривен на сегодня уже выделено на подрядные организации. Сегодня мы проводим тендер на закупку данной услуги на проспект Победы и часть проспекта Мира от улицы Греческой до улицы Торговой. Планируем, что к концу года появятся еще финансы от оптимизации нашей деятельности, будем говорить так. И, соответственно, все будет направляться на увеличение количества ремонтированных 148 дорог. Миллионов. Это больше або меньше, чем минулого года? 133 прошлый год, 148. Ну, приблизно така ж сама сума, так? Ну, это на 2 километра больше. 2 километра – это багато? Чи... Це багато. Это багато, это большая улица. Ви кажете про те, що будете розпочинати роботу з підрядними організаціями. Ви будете орієнтуватися на турецьку компанію, яка вже працювала з нами 2018 року? Чи є в полі зору ще якісь інші підрядники? Бо роботу цих людей ми вже знаємо і можемо якось оцінити якість. На сьогодні в Україні крупних ігроків можна перечислити на пальцях. Я не буду їх перечислять. Ну, не будемо рекламу ми робити. Точно, ні, да, ми точно не орієнтуємося на турецького підрядчика, який робив у прошлому році. Хоча качество дорог ми бачимо вище всіх похвал, і в нас качество покриття дорог. Є замечання, к сожалению, к тротуарній частині, де вони оперативно переділюють під гарантії, заміняють тротуарне полотно, заміняють асфальтне полотно в тих случаях, де стоїть вода, де не видержані уклони. Так далі, так далі. А чому ми не орієнтуємося на них цього року? Дуже дороге задоволення виходить для міського бюджету? Чи чому? Ми виставили в Прозоро, ми готові працювати з кожним подрядчиком, який прийде. Пройде. Да, по качеству дорог
Вибрати. Коли ми будемо готові долучати до цих робіт Маріупольський автодор, який вже, власне, 2 роки працює на міських дорогах? До ремонту центральних вулиць? Перша категорія центральних вулиць. Перша категорія – це асфальт производства хорошого асфальтного завода, скажімо так. Так, коли у нас буде асфальтний завод, ми можемо говорити, що ми перейдемо к ремонту дорог першої категорії силами автодора. Якщо б ви оцінили роботу міського автодору за 12-бальною шкалою, яку відмітку поставили, якщо враховувати, що підприємство працює, можна казати, рівно 2 роки. У мене багато претензій к автодору. Я не буду принижати його роботу, не буду увеличувати значимість автодора. З чим того, що він працює буквально всього 2 роки, я думаю, там твердая 12-бальна, як в школі, ну, я думаю, твердая 9 на сьогодні можна поставити. А над чим, на вашу думку, стоїть ще попрацювати? Я думаю, организация работ. Мы буквально в этом году закупили массу оборудования, которое будет применять и увеличивать производительность труда. И в этом случае будем считать, что мы дали возможность для того, чтобы выйти автодору на твердую 12 до конца этого года. Хороші дороги – це одна із якостей, складових якості пасажирських перевезень. Це, власне, третя тема нашої програми. Вам я дякую, ми переходимо до третьої теми. Поговоримо про міський транспорт – і комунальний, і приватний – з третім гостем після сюжету. Раїса Федорівна частіше їздить комунальним транспортом, бо автобуси або проїжджають повз, або… В наглую требують деньги. Я говорю, нету, миленька, я по больницам вхожу, лікарства такі дорогі, прям до сльоз обидно. Мало що молодіж платить, так ще й з бабушок. Перевізники кажуть, саме через пенсіонерів працюють у збиток, тому і 8 гривень за проїзд – не межа. Транспорт стареет, его много, мы просто не успеваем физически обрабатывать и материально. Если бы не было льготной категории населения, льготных категорий, может быть, на сегодняшний день и не надо было бы 8 гривен проезд. Проте маріупольці з перевізниками не згодні. Кажуть, за таку вартість можна не тільки пільговики возити, але й маршрутки відремонтувати. Ви все це время возили в убиток. І опять ви говорите, що ви возите в убиток. Послушайте, так не буває. В убиток не буває. Не нужно жалуватися. У вас частний бізнес. І город, мало того, у вас неконтролюємий поток пасажирів. Знайти компроміс взялися чиновники. Серед вимог до перевізників – розробка плану капітальних ремонтів, жилети та бейджі для кондукторів, вичищені салони. Останній термін – 10 квітня. Якщо до цього часу підприємці не виконають умов, чиновники обіцяють розпочати повномасштабну боротьбу за комфортні перевезення. Комунальний транспорт способен обезпечити перевозки в місті. Той новий транспорт, який зараз буде приобретатися, спокійно займе місце на центральних проспектах і центральних вулицях. Тому, звісно, ніяких ультиматумів тут бути не повинно, а качество і безпечність, прежде всього. Володимир Яковенко, депутат міської ради, третій гость наш сьогодні. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, чули ми в сюжеті таку дату – 10 квітня. 10 квітня міська влада поставила такий строк перед приватними перевізниками, щоб ці виконали певні умови, які склали графік ремонту свого транспорту, одягли бейджі та жилети на своїх водіїв, кондукторів. Ну, це таки, це не весь перелік цих вимог. Що має відбутися, коли 10 квітня, а воно вже незабаром, що зміниться, як зміняться стосунки міста із приватними перевізниками? Як ви себе це бачите? Ну, розумієте, в чому справа? Ми-то не чекаємо 10 квітня. Після останнього серйозного, де говорити, останньої серйозної зустрічі, городского совета общественности и представителями частного бизнеса, мы приняли решение, я имею в виду, городской совет, принять соответствующие меры. Это первое, систематические проверки силами департамента транспорта, активистов. Активистов, кстати, даже довольно... Дуже багато в нас активистов. Дуже багато, да. Угу. Вот. И плюс депутатский корпус. Второе. Проводить систематические анализы жалоб трудящихся. Ну и систематически также проводить встречи городского совета, общественности и представителей частных структур.
Як ви гадаєте, оці ваші рейди, вони як мають вплинути на перевізників? Вони скажуть, ну і проводьте свої рейди, там, що нам з того? Ви розумієте, в чому діло? Якщо вони нормальні представники бізнесу, то вони повинні зрозуміти, що міст не так просто пішов на ці дуже непопулярні міри повищення стоїмості. Ми чекаємо від них. По-человечески, по-хорошему, адекватного ответа. То есть машина должна быть чистая и ухоженная, водители и кондуктор должны быть вежливые. Ведь в конечном итоге они зарабатывают деньги, а нормальные деньги грязью и хамством не заработаешь. Вот почему, когда на последнем совещании они заверили нас, что клятвенно, что они будут стараться как можно... так работать, чтобы было очень мало жалоб со стороны трудящихся, но мы пошли по принципу «доверяй, но проверяй». И увеличили систематические проверки. Вот только буквально сегодня две единицы транспорта сняты с маршрута так. Из-за неудовлетворительного как технического состояния, вот так и внешнего. И теперь владельцы этих маршруток будет очень сложно восстановить их опять на эти транспортные маршруты. По той причине, что мы дуже прискіпливо будем уже смотреть, чтобы это... И самое главное в этом вопросе приглашать общественников, активистов. От вони лучше наших спеціалістів. А чи можемо ми собі дозволити такі радикальні дії? Бо, з одного боку, за словами начальника профільного департаменту Василя Клата, він каже про те, що вже незабаром місто, комунальний транспорт зможе забезпечити повноцінний рух, повноцінні перевезення пасажирів. А з іншого боку, все ж таки, зараз в нас ще є необхідність в приватних перевізниках. Ми не можемо від них відмовитися зовсім наразі. Значит, понимаете, в чем дело? Ну, здесь есть позиции две. Ну, Василий Иванович так вот, можно сказать, очень бравадно заверил, что вот, вот все из... Позитивно. Да, позитивно. Ну, во-первых, будем откровенны, что город приобретает и будет приобретать автобусы большой и средней вместимости. Но ведь у нас в городе не только большие микрорайоны, ведь у нас еще и поселков много. А использовать автобус даже средней вместимости на маршрутах в поселке, ну... Не дуже рентабельно, так? Напевно. Ну, это мы так возьмем, так экономически. Мяко. Не вы, а мяко. Mm-hmm. Но еще и эксплуатировать в некоторые ситуации его там сложно. И развернуться сложно, и ширина дороги не соответствует, и так далее. Но есть еще один очень важный аспект, о которых Василий Иванович не сказал. Есть у нас такая служба в стране, которая называется антимонопольный комитет. И мы все ратуем, и в городе тоже, и Верховная Рада, и правительство. И наши общественники за развитие малого и среднего бизнеса. Так скажите, может ли город сказать, ну, поставить крест на малом и среднем бизнесе и сказать, что мы вот полностью закроем нишу коммунальным транспортом и не позволим предпринимателям порядочным, честным, принципіальним по отношению к жителям города Маріуполя заниматься этим бизнесом. Естественно, нет. Поки в нас не було альтернативи такої кількості громадського транспорту, яка вже є на сьогодні, ми і закривали очі на те, ну, як виглядає приватний транспорт. Тепер ми вже таки трошки стали на ноги, почули себе, розправили плечі і можемо диктувати умови. Это я с вами согласен. Все дело в том, что если мы возьмем то количество приватного транспорта, который был 3 года назад, то он уменьшился почти в 2,5 раза. Угу. Здесь в одном, там было около 600 маршруток, сейчас 240, по-моему. В одном это естественно, что город, ну, грубо сказать, наезжает своим коммунальным транспортом, это раз. Второе, учитывая, что мы расправили крылья, и у нас в перспективе появятся новые автобусы, у нас требовательность появилась к ним значительно больше. Ну и последний такой пункт, что
Некоторые предприниматели, учитывая нашу логистику транспортную, уже, честно говоря, не хотят заниматься этим бизнесом. Понимаете, в чем дело? Многие не знают или не хотят вдаваться к такому сложному вопросу, как цены на горючее в нашем городе. А если выехать рядом в Запорожскую область, там на 3-4 гривны дешевле бензин и дизельное топливо. Почему? Все дело в том, что до войны, будем говорить так, у нас в районе аглофабрики Ильичевской существовала нефтебаза, так называемая, куда есть железнодорожная ветка, куда поступали топливо в цистерны, сливались там в емкости. И потом представители тех же заправочных станций или больших автоколонн направляли туда бензовозы, забирали и, естественно, осуществляли заправку машин. Это было значительно дешевле. Теперь же, когда у нас не существует дороги Мариуполь-Запорожье, и мы в обход по тем же ямам через Токмак, Васильевку и через Мелитополь завозим сюда горючее, естественно, что цена его очень высокая. Это очень влияет. Очень влияет. Вот многие говорят, что вот тут повысили цены за проезд. Ну, обсуждается вопрос повышения заработной платы, там ремонт трамвайно-троллейбусного управления. Ну, как-то многие упускают то, що в нас дуже дорогое паливо дуже велике. А ви кажете про те, що ви будете аналізувати скарги пасажирів. Яким чином ви будете їх аналізувати? Бо, ну, скажімо, у соціальних мережах є групи, де люди між собою обмінюються якимось досвідом поїздок і в комунальному, і в громадському транспорті, жаліються один одному. А куди людям дійсно звертатися, коли в них є конкретні скарги на конкретних перевізників, чи то комунальний транспорт, чи то приватний? Ну, все діло в тому, що у нас, я считаю, более чем достаточно инстанций. Ну, начиная с... Давайте нагадаем людям, куда им идти. Ну, во-первых, начиная с районных администраций. Там есть отделы по приему граждан. Потом у нас на улице архитектора Нильсена 26, кабинет 3, есть городское управление по приему жалоб и предложений граждан. У нас также на сайте городского совета есть значит, электронная служба, которая тоже принимает жалобы и желания трудящихся. И в конечном итоге у нас есть телефоны, они также на сайте городского совета и начальника департамента, начальника служб по транспорту, куда можна і нужно дзвонити, і вони повинні на це адекватно реагувати. Зовсім трошки часу залишається. Хочу вас спитати, як члена профільної депутатської комісії. Ви маєте лобіювати інтереси пасажирів на засіданнях депутатського корпусу перед містом. З якими проханнями до вас звертаються люди? Та чи завжди ці прохання вдається виконати? Стосовно транспорту, роботи транспорту. К сожалению, не получается всегда. То есть мы на приемах граждан, ну я имею в виду, значит, представитель нашей депутатской комиссии, а также в общении с гражданами аккумулируем те вопросы, которые касаются автомобильных перевозок в городе, их пожелания, жалобы. И потом на встречах, регулярных встречах с представителями департамента транспорта мы, естественно, как депутатский корпус, очень принципиально отстаиваем эти предложения и позиции. Но, к сожалению, большому... Немає належного сенсу. Ні, не всегда. Не всегда по вині департамента, а по причинам і суб'єктивних, і об'єктивних.
невозможно решить некоторые предложения. Но я оптимист и верю, что в самое ближайшее время город Маріуполь займет достойное место в Украине по автомобильным перевозкам. Мы бачимо, что люди, мы ставили питання на початку нашої програми, якому транспорту люди надають у Маріуполі перевагу. Приватному або комунальному. Приватному 38, комунальному 95. Тобто комунальному вже довіряють більше. Нам час завершувати нашу програму. Дякую, що прийшли. Дякуємо і вам, що були разом із нашою програмою. Залишайтеся на телеканалі «Сігма». Обов'язково побачимося наступної п'ятниці. Дякую.